брати і сестри. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Я сьогодні благословляю всіх бабусь, всіх мам, всіх жінок. Хай Бог благословить вас, і хай мир Божий вас супроводжує все ваше життя. Можна сідати, хай Бог благословить. Просто неділю ми святкували день Пасхи. Пасха – це воскресіння Ісуса Христа, так? І так, сьогодні моя проповідь буде продовженням Пасхи, називатись «Небеса – завершальна частина Пасхи». Небеса – це завершальна частина Пасхи. Я б хотів би сьогодні з вами поговорити, дорогі друзі, хто сьогодні є на цьому місці, щоб ми могли включитись і побути разом зі мною і пороздумувати. І перше питання, на яким я хочу, щоб ми могли пороздумувати разом, я б не просто хочу проповідувати, а щоб ви могли це чути і роздумувати. Що ж таке Пасха? Що таке Пасха? Ми читаємо 1 Коринтянам 5:7. Адже наша Пасха – Христос, принесений за нас в жертву. Добре. Наша Пасха – Христос, принесений за нас в жертву. А ми святкуємо на Воскресіння. Ми говоримо, коли Воскресіння Ісуса Христа, то це Пасха. Апостол Павло пише, що Пасха – це Христос, принесений за нас в жертву. І так, давайте, що ж таке Пасха? Щоб зрозуміти, що таке Пасха для нас, давайте ми окунемось і пороздумуємо, що значила Пасха для євреїв. Звідки вона появилась? Звідки це слово? Що воно означає? Для євреїв Пасха – це було проходження мимо губителя. І слово Пасха означає проходження мимо. Коли Бог старався вивести Ізраїль із рабства, то фараон, він ніяк не хотів відпускати тих, які працювали, тих, які будували економіку Єгипта, тих, які були дармовою силою, тих, які були рабами. І він по-всякому старався якось все-таки, навіть не дивлячись на те, що Мойсей говорив йому від імені Бога, проявляв чуда, він старався не відпускати. Але ось Бог навів останню кару на Єгипет. І Бог повелів, у кого не будуть помазані косяки дверей кров'ю ягняти, всякий первенець помре. Із людей, із худоби. І ми читаємо, що євреї, які повірили Слову Господа, вони взяли ніжне ягнятко, і вони закололи його, вони взяли крові, і вони помазали двері. І коли посеред ночі йшов ангел-губитель, то там, де була кров, він пройшов мимо. Я думаю, що не тільки євреї помазали кров'ю, а ті єгиптяни, які почули, бо Мойсей говорив про все людно, і довірились, і теж помазали косяки дверей кров'ю, ягнятки, ангел-губитель пройшов мимо. Але для євреїв все-таки Пасха – це не просто проходження мимо губителя. Для євреїв Пасха – це вихід з рабства. Для євреїв Пасха, я так вірю, що вона означала не просто вийти з рабства, а дійти до обіцяної землі. Бо для чого було виходити з рабства, якщо дехто з них помер в пустині? Вони померли. Пасха, повнота Пасхи, особливо ми зараз на новозавітню Пасху подивимось, це не просто вийти з рабства, це не просто вийти з Єгипту. Пасха – це пройти, пронести
пройти через трудності, які чекають пустині, чекали Ізраїль. І Пасха, вона справжня Пасха, настала для тих, хто все-таки увійшов в обіцяну землю. Розумієте? Оце єврейська Пасха. Ми святкуємо Пасху на Воскресіння Ісуса Христа. Тобто, починається наша Пасха практично через наше прощення, коли ми каємось, коли ми полишаємо наші гріхи, коли ми рухаємось після цього покаяння по життєвій дорозі, яка нелегка, і можна назвати її пустеля. І в цій пустелі не всі християни виживають. Пасха начебто почалась для деяких християн, але вони так і залишаться в пустині, можливо. Пасха, перемога Пасхи буде для нас тоді, або повнота Пасхи, я скажу так, коли ми дійдемо до небес. І сьогодні моя проповідь про небеса. Як нам дійти до небес, дорогі брати і сестри, друзі, то перший раз. Як нам не здатись, як не впасти. Колосянам 3:2 написано: «Думайте про горішнє, не про земне». Знаєте, я люблю цей переклад Біблії, але мені слово «горішнє» не зрозуміле. Знаєте, як воно перекладається? Небесне. Один із перекладів говорить: «Роздумуйте про небесне, а не про земне». Роздумуйте про небесне. Я хотів би прочитати про небеса, брати і сестри, тому що сьогодні ще проповідь буде в більшій мірі про небеса. Я хотів би, щоб ми сьогодні окунулись трошки в атмосферу небес, і щоб ця атмосфера небес, вона торкнулася наших сердець. І так, об'явлення 21:1-5 і 22:1-5. «І я побачив нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було. Я побачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: ось Божа оселя з людьми, і він поселиться з ними, вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болі. Уже більше не буде, тому що перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось творю все нове. І каже: напиши, бо ці слова правдиві і вірні. 22 глава. І показав мені чисту ріку живої води, прозорої, мов кришталь, що виходила від престолу Бога і Агнця. Серед його вулиць із одного і з другого боку ріки дерево життя, що приносить 12 плодів, щомісяця приносить свій плід. А листя для дерева для оздоровлення народів. І жодного прокляття більше не буде. І буде в ньому престол Бога і Агнця, і його раби будуть служити йому. І побачать його обличчя, а його ім'я на їхніх чолах. І ночі вже більше не буде. І не потребуватимуть світла світильника та світла сонця, бо Господь Бог їх освічує, і вони будуть царювати на віки віків». І так, як я сказав, не всі тоді пережили повноту Пасхи, якби тільки початок, вихід. Так і сьогодні не всі доходять до небес або дійдуть до небес. Що нам потрібно, щоб дійти до небес? Дорогі друзі, я б хотів, щоб ми так от замислились. Що нам потрібно? Давайте разом, можна в собі так відповідати. Нам потрібно регулярно читати Слово, так? Щоб мати силу. Нам потрібно регулярно молитись, щоб мати силу. Нам потрібно регулярно ходити в церкву, щоб бути в сім'ї. Але іноді, здається, тягарі все рівно вище наших сил. Я не знаю, чи ви таке переживали. Будучи в церкві, читаючи слово, молячись, все рівно здається, що ви вже не витримаєте. Настільки буває біль, настільки бувають тяготи, настільки буває тяжко, що ми думаємо: Господи, це вище наших сил, ти ж обіцяв, що буде не вище наших сил. А чому вище з наших сил? Ось і ми не витримаємо.
Біблія дає нам ще одну пораду. Я хотів би, щоб ми подумали про неї. Моїсея, приклад про Моїсея, 11 глава Євреїв, написано, коли ізраїльтяни роптали в пустині, бо зустріли тяготи, то Моїсей стояв непохитно, тому що споглядав на нагороду. На яку нагороду споглядав Моїсей? Скажіть мені. А? На яку нагороду споглядав Моїсей? Браття, сестри, куди він споглядав? Ні, не на небо. На обіцяну землю. Він хотів дуже обіцяну землю, попасти в обіцяну землю. Я не буду зачитувати, він так упрашував Бога: Боже, дай мені побачити цю чудову обіцяну землю, де Ліван і прекрасні гори і річки. Він так описує, коли він просить Бога. Він споглядав на нагороду. А як споглядав? А що значить споглядав? Він що, її бачив? Він представляв її. Він уявляв її. Він малював картину. Він мріяв про обіцяну землю. І це дало йому сили. Послухайте, він же був близько з Богом. Він молився. Він читав слово. Ну, ми читаємо, перебував в слові, яке Бог йому говорив. Но ми бачимо, що в Моїсея ще було щось. Він був непохитний, бо споглядав на нагороду, яку Бог пообіцяв. Він бачив, він мріяв про неї. Дорогі друзі, ми йдемо в небеса. Це завершальна частина Пасхи. Біблія відкриває красу небес, намагається сфокусувати нашу увагу, роздуми, мрії, споглядання. Показує нам, що без цього земне мандрування може закінчитись загибеллю у цій дорозі або в цій пустелі, в якій ми слідуємо до обіцяної землі, так як Ізраїль. Так апостол Павло пише для нас, щоб ми, згадуючи Ізраїль, не стали подібними до них. Хотів би поговорити сьогодні про небеса. Колосянам 3:2. Ми говорили, думайте про небесне, а не про земне. 2 Петра 3:13. Ми чекаємо нового неба і нової землі. Іменно слово чекаємо. Филиппян 3:20. Наше життя на небесах, звідки ми очікуємо Христа. І так, Пасха – це заколений за нас Христос, але й воскреслий. І Він нам дає обіцянку, що і нас Він воскресить, і ми будемо з Ним в небесах. Розумієте? Воскресіння або Пасха – це смерть Христа, Його воскресіння, і наше воскресіння, і життя на небі. Оце повнота Пасхи. А щоб туди попасти, нам потрібно мріяти про небо. Нам потрібно малювати картину. Нам потрібно хотіти, бо написано «Чекайте небес», Біблія говорить. Ми чекаємо нового неба. Про яке я прочитав, написано, ми його чекаємо. Або правильніший апостол Петро пише, ви повинні чекати нового неба. Ви повинні хотіти, ви повинні стремитись, ви повинні думати, ви повинні уявляти це. Оце буде споглядання, як Моїсея. Павел попереджує, коли ми на Христа надіємося тільки в цьому житті, а не віримо у воскресіння і не роздумуємо про небеса, то ми найнещасніші із усіх людей. І так, чому нам потрібно роздумувати небеса? Що це нам дає? Перше, небеса дають нам причину творити добро на землі. Небеса дають нам причину творити добро на землі. Ефесянам 2:10 написано, тому що ми його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. І так, об'явлення 14:13, я сьогодні багато читаю, можливо, ви не запам'ятаєте, але я думаю, що ми щось запам'ятаємо. Основний фокус я хочу сьогодні перевести на небеса, через те я читаю так багато місць з Біблії і скажу, про небеса я все не читаю. Про небеса дуже багато написано в Біблії. Значить, воно дуже важлива ця інформація для нас, іменно роздумувати про небеса. І почув я голос неба, що промовляв. Напиши, блаженні ті мертві, які віднині помирають в Господі. Дух промовляє, так,
Нехай вони спочинуть від своїх трудів, а їхні діла йдуть слідом за ними. Написано про перехід, про смерть. Але смерть – це перехід для віруючих людей в небеса. І ось що тут написано, я зауважив. Вони спочинуть від своїх трудів, а їхні діла йдуть слідом за ними. Труди, грецьке слово, означає страдання, біль, неприємності, биття себе в груди. І Бог говорить, ви спочинете від цього. А діла, грецьке діла, буквально перекладається дії, які звершили перемінну. Тобто ті дії, через які звершились переміни, добрі переміни, особливо несення Євангелія в людях, через добрі діла, через різні способи євангелізації і так далі, вони йдуть за нами. І вони предстануть перед нами і перед Богом на вічному суді, і Бог нас нагородить. За добрі діла Бог нас нагородить в небесах. Нас чекає Господь, щоб нас нагородити, вручити нам свої нагороди. Бо діла наші підуть на небеса, а від трудів Бог нас заспокоїть. І сльозу кожну, як би не було важко на цій землі, бо на цій землі, скажу відкриття, буде і важко, і дуже важко. Бог витре, своєю рукою написано. Біблія, думайте про небесне і звершуйте при цьому добрі діла. Історик Родні Старкс описує події, які були у перших століттях Римської імперії. Він розказує, що християнство із 6% за перші 3 століття виросло практично до 50%. Ви представляєте, в Римській імперії за 3 століття із 6% стало майже 50% християн. Як це сталося? Одна із причин. У 2-му і 3-му столітті були дві великі пошесті, дві великі епідемії. Перша епідемія була із 165-го року до 180-ї, 15 років. І друга епідемія в 251-му по 266-й, теж 15 років. Ніхто не знає, що це за епідемії. Чума, холера, віспа, кір. Тоді ще таких визначень цих не було. Люди не знали. Ніхто не знав, як вони прийшли, ці епідемії, і як вони закінчились. Люди не знали ні походження, ні лікування. Люди знали одне. Ця епідемія передається через контакт. Третина Римської імперії була стерта з лиця землі під час цих двох епідемій. У пік помирало 5 тисяч людей в день, за тиждень 35 тисяч. І коли у людей, язичників, які не знали Бога, хтось із рідних захворював, то всі тікали і спасали своє життя, бо вони знали, життя то одне, воно тільки на цій землі. А християни, які вірили в небеса, вони залишалися, бо це було особливо в містах, там, де було скупчення людей, вони залишалися в містах і допомагали тим покинутим людям. Міста покидали лікарі, багаті люди. Кожен тремтів за свою шкуру. Кожен спасав своє життя. Кожен тікав, бо знав, якщо він заразиться, це кінець. І знаєте, 50% із тих залишених людей вмирали навіть не від епідемії, а від голоду, від недоглядання. Бо вони були слабими, їх покидали абсолютно всі. І тікали хто куди міг. Але християни, яких було небагато практично, вони почали турбуватися про покинутих людей. 50% із цих покинутих людей, заражених, все-таки не померло, а вижило. Третина заражених християн померли. Третина. Але тисячі і тисячі навернулись язичників до Бога. І знаєте, що тримало християн? Вони знали,
що на землі життя не закінчується. На землі тільки короткий проміжок, а справжнє життя буде на небі. Особливо ця вістка, вона була сильною у перші століття. Перші християни добре пам'ятали про небо. Вони тримались цієї думки. Коли апостол Петро, апостол Павло їм чекав, говорив: чекайте небес, будьте у позиції чекання, будьте в позиції мрії, тримайте небеса перед собою, і ви зможете досягнути багатьох добрих справ для Господа. Хочу повторити Ефесянам 2:10. Тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Брати і сестри, нам допоможе перебувати у добрих справах одна із величезних істин, коли ми будемо тримати перед собою в уяві, у душі, у серці небеса. Друге, що нам дав силу боротись, що нам допоможе, або чому ми повинні роздумувати, і що це нам дасть, небеса дадуть нам, або дають нам силу боротися. Небеса, вістка про небеса, добра новина про небеса, дадуть нам силу. 2 Тимофія 1:7 написано: адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості. Я хотів, щоб ми тут пороздумували. Що таке страх? Що таке страх? Страх – це намальована картина того, що не було і, можливо, і не буде. Ми уявляємо щось, ми малюємо сценарій, якого ще не було. Ми уявляємо цей сценарій, ми малюємо уяві картину, що може трапитись, видумуємо того, що нема. В результаті нас сковує, приносить паніку, а той паралізує. Розумієте, що таке страх? Через те Бог не в одному місці говорить про те, що ми повинні боротися з страхом. Практично це віра в погане. Розумієте, коли ви будете вірити в те, що щось може трапитись, чекати його. Я пам'ятаю, я колись таксистом підробляв, я думаю, що всі пастора колись, якось, особливо таксистами, ми підробляли, тому що нам потрібно було вижити в 90-х роках. І ось я віз одну жінку, вже довозив додому, і чорна кішка дорогу перебігла. Вона каже: зараз щось трапиться. Я говорю: нічого не трапиться, я людина віруюча, все добре, не переживайте, все буде добре. І я довіз її додому, нічого не трапилось з машиною. Вона каже: мабуть, це мене щось дома чекає. І я зрозумів, її дома ще таки щось чекає. Така віра, така віра! Я не зміг її переконати. Послухайте, це страх. Він малює картини, а потім дозволяє дияволу дійсно щось чудить. Тому, а тепер давайте візьмемо протилежне. А якщо ми хочемо мати силу і бороти страх, і бути сильними, ми повинні роздумувати про небесне. Ми повинні уявляти про небесне. Навіть якщо в нас все погано. Розумієте, іменно в трудностях, Бог хоче нам дати силу. Ми кажемо, ну написано, ми іноді думаємо, ну написано, не дасть вище сил, а нас вище сил. Уже вище сил, здається. А Бог, навіть коли тобі дуже важко, хоче, щоб ти роздумав про небесе, бо Він хоче через оці уяву, через ці намальовані картини, щось послати в твоє серце, щоб ти наповнився силою Святого Духа, щоб ти піднявся, щоб ти ожив, щоб ти в труднощах засіяв, щоб ти привів ворога в паніку, що ти навіть в трудностях будеш посміхатися, жити, служити, трудитись і бути впевненим.
2 Коринтянам, 12 глава, написано, Павел говорить, почув і побачив я те, що людина не може висловити і розказати, бо таких слів навіть немає. Це він говорить про небеса. Послухайте, яке ж воно це небо? Яке воно це царство Боже? От яке воно? Біблія говорить, воно подібне до бенкету, воно подібне до весіллю, воно подібне до золоту. А потім Біблія говорить, що воно тільки подібне. Тільки подібне. А царство Боже, а небеса у мільйон, мільярд раз краще. А які вони тоді? А які вони тоді? А давайте розберемось. 1 Коринтянам 13:12 Павел пише, тепер ми бачимо небеса, якби скрізь тьмяне скло, як в загадці, а тоді побачимо явно. Далі. 2 Коринтянам 2:9. Я обіцяв, що буде багато місць. Чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людини не приходило, те Бог приготував тим, які люблять Його. Практично, Павел говорить, нема таких слів, нема такої мови, нема таких образів, щоб розказати, що це таке небеса. Це тільки подібне. Написано, річка подібна, як кришталь. Подібна. Золото подібне, як прозоре. Розумієте, подібне. Я не знаю, чи там буде таке золото, як це в мене є обручка, чи це із цього золота там вулиці, але там написано, що воно як кришталь. Воно прозрачне. Ви бачили прозрачне золото? Я не бачив. Розумієте, подібне. Нема таких слів, щоб описати, які будуть небеса. Але Біблія говорить, включіть уяву, думайте про небесне, описуйте її. Але знаєте, небеса кращі ще, набагато кращі, чим ви зможете уявити. Ну все рівно уявляйте. Римлянам 8:18, бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті порівняно з майбутньою славою, яка має з'явитися нам. Це небеса. Які б не були трудності, нічого не варті порівняно з славою небес. Тільки про ту славу потрібно роздумувати і хотіти, і мріяти про неї. Хочете жити без страху? Думайте про славу небес. Християнство – це взяти істину про небеса і роздумувати про неї, поки не наповнимося силою. Як художник малює картину, так і Бог закликає нас бути художниками в розумі, в душі, в серці. Питання не в тому, чи ми знаємо про небеса. Питання в тому, чи ми представляємо небеса. Розумієте? Знати, представляти зовсім різні речі. Бо якщо цього ми не будемо робити, земні проблеми стануть надто тяжкими. Надто тяжкими. Мойсей дивився на нагороду. І так, а якщо ми будемо думати про небеса, станемо щасливими ще й на землі і серед труднощей. Небеса дадуть нам силу перенести що завгодно. Мій дідусь, наш дідусь, це мамин батько, він прожив 100 років по рокам. А буквально він до 100 років не дожив 2-3 місяці, я не пам'ятаю точно. І ось мама розказувала, як дід помирав. Дід уже 2 неділі був без сознання, без свідомості. І буквально останні часи, останні хвилини чергування несла мама. І вона говорить, дідусь так і не прийшов в свідомість, він так і помер. Він вже лежав, говорить, ноги, руки почали холонути. Він вже починав відходити. І раптом він скинув руки догори, лице просіяло. Він посміхався і щось бачив точно. А потім ці руки впали. І знов піднялися руки, і знов він щось бачив, посміхався комусь. А потім ці руки знову впали. І знову третій раз він побачив. Посміхався.
із посмішкою відійшов вічний. Всі проснулись, так? Оказується, ми ще живі, слава Господу. І моя мама сказала, я чорний, хустину не надіну, бо я знаю, що мій дід точно з Господом. І так з посмішкою його хоронили. Брати і сестри, ми попадемо туди, про що ми мріємо, куди ми хочемо. Третє, чому роздумувати, що це нам дає? Небеса дають нам справжню ціль. Філіппіянам 3:13-14. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до цілі, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Павел говорить, моя ціль – небеса. Небеса, роздуми, мрії дають нам справжню ціль і знімають тиск. Я хочу на прикладі це показати. Кожен міст – він може витримати якусь кількість тонн, але не більше. Його не можна більше навантажувати. Наш чоловік, наша дружина, про які ми думали, що вони нас ощасливлять, коли ми вийдемо заміж або женимось. Чи наші діти, чи наша кар'єра, чи наш бізнес. Це просто мости. Їх не можна нагружати надмірно, бо тріснуть. Не можна ложити вагу своєї душі. Не можна ложити високі надії. У нас може бути добрий чоловік, добра дружина. Але ви все рівно будете прагнути любові. Вам буде недостатньо. Ви, можливо, будете навіть і говорити, чому ти не зробиш мене щасливим. Але насправді ні людина, ніяка річ по-справжньому на землі ніколи щасливими вас не зроблять. Навіть сама рідна. Скільки людей, коли добивались високих цілей, потім попадали до психіатра. Чому? Бо думали, що це принесе їм щастя. А душа ще буде кричати, хочу ще, хочу ще. Знаєте, в армії в мене була кличка Святоша. І, з мене сміялися, сектант, Святоша, там, військові. Я любив задавати питання один на один. Військовим. Я підходив і говорю, слухай, скажи мені, будь ласка, для чого ти живеш? Така, знаєте, розгубленість зразу. З бабами гулять, водку піти. Я говорю, я б застрелився з такою ціллю. Це що, ціль? Це ти для цього живеш? А я знаю, для чого я живу. У мене є справжня ціль. І так, попрошу вийти мені підіграти, ми будемо вже закінчувати. Я хочу зробити висновок. Небеса нам дають справжню причину, справжню силу і справжню ціль. Колосянам 3 глава з 1 по 4 вірш написано, отже, коли ви з Христом воскреслі, то шукайте горішнього, тобто небесного, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішнє, тобто про небесне, не про земне, адже ви померли, і ваше життя поховане з Христом в Бозі. Коли з'явиться Христос, ваше життя, тоді і ви з'явитесь з ним у славі. Я хотів би поділитися одним відкриттям. Дорогі друзі, я вже скоро закінчую. Але я хотів би, щоб ви зараз трошечки нагострили свою увагу, тому що ви можете його не почути. Ви можете не почути це відкриття. Але я все-таки хотів би донести. Дивіться. Ісус Христос зійшов на землю. Він постраждав за нас. Він заплатив за нас ціну. Він піднявся на небеса. І він тепер як цар в небі. Він як цар. Бог Отець, Бог Син, і там же буде і Бог Дух Святий. Але в об'явленні 7:17 написано, тому що агнець, який посеред престолу буде пасти їх, тобто спасенних, і водитиме до джерел вод життя, і Бог зітре всяку сльозу з їхніх очей.
Ісус Христос там, в небесах, уже у вічності названий агнцем. Знаєте, скільки раз? У об'явленні більше 20 раз Христос називається агнцем. Агнець. Ну, як для мене, то вже це ж у простому було. Це може був би цар просто, цар царів, Господь господствуючих. А він все-таки титул, один із титулів сильних його агнець. А чому агнець? Чого вже не нам, навіщо нам прошли? Просто впереді у нас небеса, будемо радуватись, жити, служити, нам Бог відкриває щось нове. Але агнець, я не знаю, по яким причинам ми зрозуміємо, що це агнець. Можливо, там залишаться сліди від ран на руках, на ногах, я не знаю. Але більше 20 разів іменно в об'явленні написано агнець, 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 агнець. Там буде агнець. Це, я думаю, в небесах Христос теж одне з імен його агнець. Щоб ви не забували причину нашого перебування в вічності. Христос буде причиною нашого життя на небі вічно, навіки віків. Через Христа, через вічного агнця, який постраждав, зійшов з небес, заплатив ціну, пролив кров, над ним здівалися. Він так сильно нас полюбив, що в вічності ми будемо вічно пам'ятати, славити Його за те, що Він зробив. Бо ми не зможемо тільки по своїх справах досягнути небес. Справжня причина нашого життя на небесах – це агнець. І небеса без агнця і Бога Отця, вони були пусті. Найвеличніше, що ми побачимо на небесах, найбільшу причину, що ми побачимо на небесах – це Бога Отця і агнця. І Святий Дух, ми побачимо цього агнця, ми зможемо поклонитися йому, ми зможемо посидіти на престолі, ми зможемо подякувати його, ми зможемо возвеличити його. Недавно дивився один документальний фільм вченого французького, фотографа, який повністю об'їжджає всю землю, дуже прекрасні місця шукає, фотографує, різні катаклізми знімає на землі, які, появляються через неправильну діяльність людей, і хоч він себе називає атеїстом, він говорить, наша земля – це наш дім. І так і називається фільм «Дім», «Дом». Але так жалко, що через свою діяльність ми його рушимо. А я хочу заявити, що наш дім не земля. Наш дім справжній – небеса. Один місіонер, який трудився в Африці довгі роки, він сам із Сполучених Штатів, там померла його дружина, там померли його діти. Він вертався кораблем, це ще раніше було, у свою країну один. Він дав знати своїм друзям, щоб його зустріли. І коли корабель приставав до берега, він побачив оркестр. Він зрозумів, це його зустрічають. І коли оркестр заграв, оказується, на кораблі була високопоставлена особа. То не для нього було. Його не зустріла ні одна людина. Ні одна. Він заплакав і сказав, Бог, я стільки років тобі вірно трудився. Я похоронив свою дружину. Я похоронив своїх дітей. А мене навіть ні одна людина не зустріла. І Бог йому сказав, а ти ще не дома. Ми ще не дома, брати і сестри. Ми ще не дома. Як би тобі важко не було, ти ще не дома. Дома! Там,
небесному домі написано, нас будуть зустрічати ангели з трубами. І нас Христос обніме, як свою наречену. І кожному із вас витре особисту сльозу. І нікого із вас там не буде старих. Ні в кого не буде боліти спина. Не буде ніяких хвороб. І не буде ніколи більше ніякого прокляття. І головна причина, чому ми там будемо жити вічно, це агнець. Я хочу сказати сьогодні, перечеркнути свою тему проповіді, перечеркнути, брати, сестри. Я назвав її, а ну-ка, як я її назвав? На першому потоці я її не перечеркував. Небеса – завершальна частина Пасхи. Я заявляю. Небеса – це не завершальна частина Пасхи. Це вічна Пасха через Агнця. Давайте віддамо славу Агнцю і Богу, і Святому Духу. Давайте встанемо. Боже, сьогодні я молю за кожного, хто, можливо, в цій земній дорозі втомився. І думає, що вже сверсил, що вже не може. Сьогодні ця істина про небеса, про яку, можливо, ми рідко проповідуємо, допоможи нам прийняти свій розум, своє серце, свою душу, свій дух і навіть своє тіло. Ти з нетерпінням нас чекаєш. Ти збудував там прекрасне місто, настільки чудове, що ніяких слів немає, щоб його навіть описати. Нічим не можна порівняти. Ти нас чекаєш там, і ми вічно будемо з тобою жити і радуватись, і служити через Твого Сина Ісуса Христа, Агнця. Хвала Тобі за все. Амінь. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.